Енергозаощадження стає дедалі популярнішим, у тому числі завдяки спеціальним програмам. У Кривому Розі продовжує діяти програма щодо компенсації відсотків за кредитами для ОСББ. До неї долучилися чимало будинків, деякі неодноразово. Це встановлення індивідуальних теплових пунктів, це і заміна вікон, це і енергоефективне обладнання. Тобто всі ті енергоефективні заходи, які дають реальний результат, реальний ефект. Ми порівняли два будинки, це Інгулець 39 і Перемоги 2. Тобто це два типових будинки. За рахунок впровадження цих енергоефективних заходів, економія під час опалювального сезону в Інгулець 39 складає 77 тисяч гривень. Енергоефективні технології доступні та економні. Ті, хто відчув це на собі, кажуть, готові продовжувати. За счет привлеченных средств мы поставили входные двери в подъездах, вторые двери в тамбуре, энергосберегающие, утеплили трубы системы отопления и полностью модернизировали систему освещения дома. Значительным подспорьем в этой программе является участие, то есть разработанное и участие городского бюджета и городской программы компенсации 20% от тела кредита. Користь від енергозаощаджувальних новинок, кажуть в ОСББ, не лише в комфорті. По освещению есть уже статистика. Дом, в котором было реализовано в прошлом году мероприятие, позволило, то есть полностью модернизация системы освещения, позволила сэкономить 5000 киловатт. В гривнах это около 8500 по действующему на этот момент тарифу гривна 68. Ну, то есть мы рассчитываем на то, что уменьшим мы потребление и тепловой, и электрической энергии. Олег Ендрексон, Борис Торохтій, «Цей день».